8 вечора в Україні. На інтері час підбити підсумки. Сьогоднішній день в матеріалах кореспондентів подробиць. У студії я, Олександр Васильченко. Дивіться у випуску. 1537 років. Столиця України святкує день народження. Молитвами, виступом оркестру, ба навіть естафетою з прапорами. У Львові відзначили День Героїв України. Обережно, перевізники, на що звертати увагу під час планування відпустки? У Львові сьогодні відзначили День Героїв України. Тисячі містян і гостей пройшли головними вулицями, а студенти організували забіг. Була на заходах і наша Христина Гашенко. Село Білогорща біля пам'ятника Роману Шухевичу студенти-спортсмени Львівського державного університету фізичної культури. Із смолоскипом у руках та українськими прапорами починають забіг. Із села стартують перші 9 учасників. Естафету передадуть своїм колегам через 1,5 кілометри. І так 10 разів. Ми спортсмени всі. Я вважаю, що саме таким чином можна шанувати пам'ять героїв. 14-кілометрову дистанцію завершують на Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань. Разом з іншими львів'янами тут вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Запалити лампадку та помолитися сюди прийшли матір та брат загиблого героя Володимира Труша. Він загинув 3 роки тому в Авдіївці. Він залишився, діти, жінку, а йшов захищати батьківщину і казав, я там маю бути і все. І міг прийти, бо він викладач, бо закон, президент видав закон, щоб не брати викладачів, а він документи навіть не хотів подавати, каже, як я залишу і поїду додому. Поруч моляться за своїх побратимів учасники ООС. Це день пам'яті за теперішніми новочесними героями. Для нас це день, коли ми вже 5 років тому відчули відчутні втрати за нашими побратимами. Про новітні герої України задали і біля пам'ятника Степану Бандері. Тут навічі зібралися тисячі львів'ян. Саме з цієї площі жителі міста та області пройшлися до пам'ятника Шевченкові, що у центрі Львова. Очолили ходу ветерани УПА. Поруч ішли учасники АТО та рідні героїв Небесної Сотні. У руках несли як маленькі прапори, так і розгорнули кількаметровий український стяг. Пам'ятай же тобі українська земля. Ми народилися в Сибіру. Там, де проходили заслання і відсиджували в тюрмі наші батьки. І тому ми, як їхні спадкоємці, не можемо не приймати участь в таких величавих подіях, котрі, власне, є присвячені тим українським героям. У центрі міста біля площі Шевченка до вшанування Дня Героїв долучився оркестр Національної академії сухопутних військ. Військовослужбовці виконали спеціально відібрані з українського репертуару музичні твори. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Українська столиця святкує день народження. Києву виповнилося 1537 років. Традиційно відбулися святкові заходи. Уранці кияни та гості міста пробігли марафон під каштанами. Хто став переможцем і якою була головна мета змагань? Богдан Вербицький розповість. Ви из какого общества, ребят? Трудовые лидеры. А что, Динамо бежит? Все бегут. Дорослые діти, студенты, та викладачі, кияни и гости міста. У традиционному на день Києва вже 27-му пробіг під каштанами візьмуть участь більше як 10 000 учасників. Головна мета заходу – благодійність. Ми собираємо деньги для тих, кому вони нужны. І от последние 18 лет ми допомагаємо Центру детской кардіології і кардіохірургії. Для участі в благодійному забігу кожен охоче мав зробити благодійний внесок. 200 гривень. Однак перед початком змагань марафон малюків завдовжки 10 метрів. Ми участвували в першому забігу і виграли. Це перший марафон маленької Вероніки. Тато дівчинки зізнається, перемога в забігу – заслуга батьків. Просто мама у нас вже 2 півмарафони пробігла за своє життя. Я думаю, що це просто вже сімейна якась традиція. Тому... На генетичному рівні передається. Бігли марафони люди з інвалідністю. У них своя першість. Дмитро – справжня легенда марафону мужніх. Чоловік долає дистанції в 42 кілометри. 30 таких марафонів я вже пробіжав. І 10 полумарафонів по 21 кілометру. А починав, пам'ятаю, приїжджали ще
30-м прибегал с первых самых. Постоянные тренировки, постоянные. И желание. Если есть желание, тогда можно всего достичь. Человек зізнається, найскладніше тренування – це дорога на змагання. Мы едем на электричке, там, где вообще ничего не оборудовано, не сделано. Чисто это так, с помощью людей, на энтузиазме. Участь у благодійному забігу беруть цілими колективами. Приміром, команда університету Шевченка. Це викладачі, студенти, співробітники, діти викладачів і вся наша команда. Це благодійний такий забіг, тому ми підтримуємо загалом всю ідею цього пробігу. Узяв участь у марафоні київський міський голова Віталій Кличко. На футболці у мера номер один. Однак Кличко зізнається, стати першим у забігу для нього не обов'язково. Сьогодні я приєднуюсь символічно, дистанцію всю пробігу, але показати, що найсильніший, я вже всім довів, мені нема чому що більш доводити. Хай молоді хлопці та дівчата показують, що вони найсильніші, а я їх буду підтримувати. П'ятикілометрову відстань першим здолав Володимир. Результат приголомшує. 15-15. Головне не змагатися, а задоволення. Я дуже задоволений. Мої друзі біжать, зараз партнери поряд, я трішки швидше, вони доганяють, але дуже задоволений, що це благодійний пробіг. Загалом організаторам вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. Богдан Вербицький, Максим Чеблін, подробиці телеканалу «Інтер». Боротьба за церкву на Буковині. Тривають протистояння парафіян Української православної церкви та Православної церкви України. Одні намагаються прорватися до храму, спираючись на рішення зборів громадян, інші влаштовують молитовні стояння. Подробиці від наших журналістів. Сьома ранку. До Свято-Успенського храму, що в селі Товтрий, сходяться віряни. Та замість того, щоб молитися в церкві, люди стоять на вулиці. Двері до будівлі зачинені. На душі сум, на душі біль. Біль через те, що немає змоги помолитися в церкві. Біль через те, що люди стали ворожі один до одного. Протистояння прихожан УПЦ і ПЦУ почалися ще в лютому. Тоді на сільських зборах вирішили, храм повинен перейти під патронат Православної церкви України. Та віряни УПЦ переконують, зібрання відбулося з численними порушеннями. І вже минулого тижня замки в дверях будівлі змінили. Поліція приїхала, викликали, вони сказали, показали документ, сказали, що ми вже зареєстровані, це власність наша є. Я сказав, що в нас теж є документ, нехай, вони запросили мене ключа, щоб я віддав ключ. Я сказав, що не віддам ключ, тільки після рішення суду. Вони дочекалися, зібрали собі збори, рішили своїми зборами, що потрібно відкрити церкву. Тим часом до храму підходять парафіяни ПЦУ, збираються на службу. Правлять на вулиці, з протилежного боку церкви. Дві третіх населення все ж таки проголосувало, і це дійсно було так. І більшість все ж таки населення нашого села за те, щоб ми відносились до Православної церкви України. У нас є документи. У поліції тим часом розпочали розслідування щодо перереєстрації релігійних громад. А це вже інше село. У Михальчі, на відміну Товтрів, сьогодні було неспокійно. Парафіяни Православної церкви України намагалися буквально з боєм прорватися до храму Успіння Пресвятої Богородиці. І не прощайте, це ви все зробили, попи. Підхватьте. Тому що не треба людей всіх ввести в оману. Люди кажуть про рішення сільських зборів. Та в УПЦ усе заперечують. Релігійна громада, навпаки, ухвалила залишитися в лоні канонічної церкви на чолі з її предстоятелем. Взяли мене, відстранили, сказали, ви вже тут ніхто нічого, поміняли власника, каже, він має тут робити, мене настоятеля, у нас статут є, у нас є указ, у нас є свідоцтво церкви, підписано головою адміністрації, ну тодішньої. По інший бік паркану збираються віряни ПЦУ, та на територію церкви заходити не наважуються. Я не знаю, як правильно далі діяти. Ні. Не хочу. Не знаю, ми ще це будемо думати. Ми хочемо, щоб це було якось мирно, розумно. Громадські активісти називають це рейдерським захопленням церкви. Ці, скажімо так, захоплення носять системний характер. І, на превеликий жаль, ми вимушені констатувати той факт, що саме в цій ситуації голова місцевої районної державної адміністрації фактично координує всі поточні захоплення
майна Української православної церкви. Були системні спроби, зокрема в селі Михальча, захоплення храму релігійної громади Української православної церкви. Але на цей момент релігійна громада всіма можливими засобами стримує рейдерів. У Михальчівському храмі тим часом оголосили безстрокові молитовні стояння. Для вірян УПЦ службу правитимуть на подвір'ї церкви. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Ароматний, смачний, наваристий і бюджетний. Так часто характеризують український червоний борщ. Насправді ж страва дедалі дорожчає. Експерти щороку підраховують, як збільшуються ціни інгредієнтів. Скільки коштує приготувати першу страву національної кухні, дізнавалися наші кореспонденти. Пенсіонерка Ніна Федірко розповідає, борщ готує дуже часто. Мені заказують дуже багато друзів. Зварить борщ, ми прийдемо в гості. І хоча більшість овочів із власного городу, навіть по тих складниках, які докуповую, відчула стрибок цін. Все дороге, я відчуваю, м'ясо дуже дороге і кусається. Експерти ж підраховують вартість пісної страви і за ціною овочів визначають так званий індекс борщу. До овочевого кошика входять по кілограму буряка, білокочанної капусти, картоплі, моркви та рібчастої цибулі. Торік зварити каструлю борщу коштувало 21 гривню, зараз 50. Борщ дійсно іноді просто шалено стрибає вверх. В минулого року рекордсменом була морква. Морква почала дорожчати ще в січні, і потім цінові рекорди встановлювали навіть у червні, коли моя тьотя прийшла до магазину купити набір овочів і прийшла з бананами, тому що, говорить, морква в два рази дорожча. Нині іноземні банани та херсонська морква зрівнялися в ціні, коштують по 35 гривень за кіло. А вартість ківі подекуди дорівнює рібчасті цибулі – 20 гривень за кілограм. До речі, цибуля – рекордсмен у здорожчанні. За 5 років зросла в ціні у 5,5 разів. Яким розумом це можна якось зрозуміти, щоб на сьогодні, в кінець травня місяця, на Україні, кругом, усіх дачі, все, і щоб така ціна була на цибулі. Я дуже можу розказати. У мене вдома маю я свою теплицю, я свій маю огород. Я купляю насіння, воно не дешеве, це насіння. Якщо не наші вирощують на Україні, вони такі заоблачні ціни ставлять, і люди хочуть цибулю, щоб була вирощена гарна. Люди жаліються, та ціни однаково зростають. Найдорожча цибуля від 20 гривень, молода картопля – 25 гривень, стара – 14, капуста – від 13 і більше. Мало відстає й головний інгредієнт – буряк. Людмила здебільшого його і продає. Каже, купують, ясна річ, але менше, бо дорого стало. А зараз скільки? 25. А минулого року? Минулого року 10-12. Що брали, допустимо, торік 5 кілограм, то цього року наполовину. Причини цінових стрибків – негода та неврожай. Але часто дефіцит створюють і вітчизняні експортери. Якщо у Європі є проблема якраз з якимось продуктом, вони в тому числі закуповують його в Україні. Ми вивезли практично все, що було. І на початок січня ми з'ясували, що цибулі в Україні немає вітчизняної. І ми почали, а ціна почала шалено зростати, і десь вже з лютого ми почали її імпортувати за кордону. У той же час знавці обнадіюють, якщо цього року вродить уся городина, то в грудні за борщ платитимемо дешевше. Катерина Персицька, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал Інтер. Легендарні одеські кіностудії цього тижня виповнилися 100 років. Про її насичену історію складно розповісти за кілька хвилин. Отже, далі найцікавіші факти про кінофабрику та як святкували ювілей на Французькому бульварі в Одесі. За 100 років одеська кіностудія випустила майже 700 фільмів, і частина з них стала кіношедеврами. Це й «Небезпечні гастролі», «Весна на Зарічній вулиці», «У пошуках капітана Гранта», «Пригоди електроніка», «Місце зустрічі змінити не можна» та багато інших. Упізнаваний логотип кіностудії з'явився в 60-ті роки. Бригантину намалював місцевий художник Валерій Петров, а дзвін корабельної ринди – це вигадка оператора комбінованих зйомок Всеволода Шлемова. Останній, власне, і вмовив керівництво зупинитися на цьому варіанті. Во-первых, і само зображення, картинка понравилась дуже багатьом, і звук этой эмблемы сразу напоминает всем зрителям, что сейчас будет фильм «Любимый одесской киностудии».
Майже відразу підприємство стало майданчиком для творчих експериментів прогресивної молоді. Тут вдало дебютували режисерами Олександр Давженко, Петро Тодоровський, Марлен Хуциєв, Кіра Муратова та інші. Чисто інтуїтивно керівництво кіностудії саме запрошувало тих людей, які мали величезний той творчий потенціал, і вони його віддали в свої кінофільми майбутні. Свою кар'єру тут розпочали й багато акторів: Лариса Удовиченка, Володимир Висоцький, Євген Євстигнеєв, Олег Даль. А у стрічках передавали щирість почуттів і дух свободи, що панував у Одесі. А коли зритель на екрані бачить іскренність і бачить, що це не Ленін, стоящий з кам'яною рукою, указуючим перстом, а реальний заземлений чоловік зі своїми слабостями, зі своїми мінусами, недостатками, плюсами, як всі ми, звісно, це одразу підкупало і внушало довір'я. Зараз на кіностудії працює музей. Тут реквізити з найвідоміших фільмів. Ось, наприклад, костюми зі стрічки «Д'Артаньян» і «Три мушкетери». Ми бачимо байкову ткань, шерстяні брюки, сапоги, шляпи. При цьому їм потрібно було активно рухатися на лошадях, фехтувати бутафорним оружием, робити різні прыжки. Тобто пот, який ми бачимо в кадрі, це не гліцерин і не вода. Це дійсно актерам дуже жарко виконувати ту чи іну роль. На урочистостях із нагоди ювілею відкрили пам'ятну дошку, присвячену кінематографістам, репресованим у сталінські часи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Відпочити біля води можна, не покидаючи столиці. Невдовзі у Києві розпочнеться купальний сезон. На яких пляжах чистий пісок і де прозора вода, дізналася Лариса Зубенко. Цього року комунальне підприємство «Плесо» готує для киян 14 пляжів та 18 зон відпочинку біля води. Головні умови – це чиста вода та пісок та наявна якісна пляжна інфраструктура. Хоча цього року купальний сезон офіційно ще не розпочався, тут, у Пуща-Водиці, чимало охочих зануритися. Тетяна з донькою приїздять на цей пляж за кожної нагоди. Поки не купаються, лише снідають на природі. Тут завжди прибрано, гарні краєвиди та зручні роздягальні, розповідає жінка. Дитячий майданчик є, де є можливість дітям гуляти, роздягальні, вода питна, тут дуже багато джерел, дуже корисна вода тут. Дістатися Пущі-Водиці можна комунальним транспортом, на трамваї або автобусом. Кілька років тому пляж отримав блакитний прапор – екологічний сертифікат, що видає незалежне міжнародне журі. Та якщо вам більше до душі їздити на метро, біля станції «Гідропарк» відкритий пляж «Венеція». Тут також наповно йде підготовка до літнього сезону. Відновлюємо лави, фарбуємо реманент, хлоруємо водопроводні мережі, санітарно-оздоровчі заходи, дератизаційні, там противоклещеві різноманітні заходи. Є у нас багатий перелік підготовки, ми всі ці заходи виконуємо і потім приймається рішення щодо відповідності відкриття у функціонування пляжу. Венецію відкриють лише тоді, коли середньодобова температура води перевищить 17 градусів. Тут також є все для відпочинку – тапчани, перевдягальні, смітники, аптечний пункт і, головне, лайфгарди, інакше кажучи, рятувальники. Помимо кругов, звісно, є ще лінь, є кінець Олександрова, щоб можна було спасти, там, помочь або ще чого-то. Також є байдарки, щоб можна швидше було доплити, або серф. Хлопців тренують щодня, працюють лайфгарди позмінно, вміють надати першу допомогу у воді та на суші. На пляжі Венеція працюють 4 рятувальники на кожні 100 метрів. Оголошений конкурс, набираємо всіх бажаючих, також за допомогою вас ЗМІ звертаємося, всі можете звернутися на сайт КП «Плесо» або «ЛС Клаб», це пляжний патруль, і записатися в ряди лайфгардів, пройти відповідне тренування та вступити в ряди лайфгардів. Перед тим, як офіційно відкрити місце відпочинку, спеціалісти міського лабораторного центру візьмуть аналіз піску, ґрунту, поверхневих вод та води у фонтанах. Триватиме сезон купання до серпня, поки у воді не почнуть розмножуватися водорості. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці – телеканал «Інтер». Уже незабаром в Україні стартує сезон відпусток. Хтось мріє вирушити на море, хтось у гори. І частиною запланованого відпочинку є екскурсії. Як зробити, щоб відвідини туристичних місць були ще й безпечними, розповість Мар'яна Мартин.
Страшна трагедія на Франківщині, що сталася ще 6 травня, неабияк налякала любителів екскурсії. Тоді автівка з туристами злетіла в річку із 40-метрового урвища. Троє людей загинули, більше як 10 постраждали. Транспорт розбитий ущент. Чи був автомобіль у належному технічному стані? Чи мав водій право на перевезення стількох осіб? Чи, можливо, організатор групи зекономив на безпеці? З'ясовували слідчі. Плануючи схожий гірський маршрут Закарпаття, менеджер із туризму Вікторія розповідає, перевізника потрібно обирати дуже ретельно. У нас був визначений екскурсовод, оглянув машини, які будуть надавати нам послуги. Також вони показали йому посвідку, що в них має машина переобладнана і має право перевозити людей. Особливу увагу необхідно звертати на документи водія, ліцензії. Також потрібно перевірити комплектацію автобусів. Просто регулюється верх-вниз і піднімається. Перед тим, як вирушити за маршрутом, водій Андрій проходить медичний огляд, а його автобус – перевірку технічного стану. Коли поганий автобус, про його просто не замовляють наступний раз. От і все. Стараємося тримати якусь марку. Та чи всі так відповідально ставляться до своєї роботи? Як дізнатися, чи автобус справний? За законом, усіх перевізників мають контролювати працівники Укртрансбезпеки. Однак порушення виявляють тільки під час дорожніх рейдів. Відділ безпеки дорожнього руху та що лейтенанту. Потрібно ваші всі документи на дане перевезення. А все через мораторій на перевірку малого і середнього бізнесу, який запровадили ще в серпні 2014-го. У січні 2019-го його скасували, проте інспектування в Укртрансбезпеці не відновили. З 2019 року перевірка ліцензійних умов поновлено, затверджені плани. Чекаємо розроблення нормативних документів і будуть поновлені всі перевірки суб'єктів господарювання. Нерідко правоохоронці виявляють водіїв, які працюють без ліцензії. Під час рейдових перевірок ми виявляємо нелегальних перевізників. Відповідно до них складається адміністративний протокол. Відповідальність за дане порушення передбачена статтею 164 КУпАП і накладається адміністративно-господарський штраф за рішенням суду від 17 до 34 тисяч. Щоб умріяний відпочинок залишив тільки хороші враження, туристам радять через електронний кабінет перевізника проконтролювати, чи має він ліцензію на транспортування туристичних груп. Гліб Гаврилов, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Прем'єрські перегони у Великій Британії стають дедалі цікавішими. Уже 8 політиків висловили намір балотуватися. Хто привніс головну інтригу у вибори прем'єр-міністра і яка підступна історія об'єднує двох головних претендентів? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Їх охрестили архітекторами Брекзиту. Борис Джонсон та Майкл Гов були найзатятішими агітаторами за вихід з ЄС напередодні референдуму 3 роки тому. Працювали разом та злагоджено. Та побили горщики після перемоги Брекзиту у боротьбі за прем'єрське крісло. Коли ми будували команду і намагалися зробити все, щоб Борис Джонсон став прем'єр-міністром, я зрозумів, що не можу рекомендувати його на цю посаду, тож висунув свою кандидатуру. Цю заяву охрестили ножем у спину екс-мера Лондона. Після зради спільника Борису Джонсону не залишалося нічого іншого, як зняти свою кандидатуру. Сам Гов ще тоді визнав, йому бракує харизми та гламуру, щоби зайняти офіс на Даунінг-стріт 10. Проте він має достатньо політичного досвіду. 3 роки тому він програв Терезі Мей, але зараз знову змагатиметься за головну посаду в країні. Підтверджую, що запропоную свою кандидатуру на посаду прем'єра, бо переконаний, що я ладен об'єднати консервативну партію і очолити цю велику країну. Як і у 2016-му, рейтинг Майкла Гова втричі менший за рейтинг його колишнього друга. Бориса Джонсона готові підтримати понад 30% членів консервативної партії. І він наразі одноосібний фаворит. Колишній міністр закордонних справ, екс-мер Лондона цілих 8 років Борис Джонсон – однозначно вибір членів консервативної партії. Але не факт, що він дійде до фіналу. Якщо зважати на історію консервативної партії, ми бачимо, на її виборах ніколи не перемагали фаворити. Причина цьому – самі вибори. Спочатку голосують 313 депутатів парламенту від консервативної партії. Чим більше кандидатів на посаду, тим більше разів голосують депутати. У кожному раунді той, хто набрав найменше голосів, вилітає. І лише коли залишається 2 кандидати, до виборів залучають усіх 125 тисяч пересічних членів консервативної партії.
Насправді прем'єр-міністра британці не обирають. Ним автоматично стає лідер партії, яка має більшість у парламенті. Наразі це партія консерваторів. І оскільки нинішній прем'єр Тереза Мей оголосила про свою відставку, її має замінити хтось із соратників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Спортивні святкування. Із нагоди Дня міста в столиці відбувся турнір з міні-футболу. Участь брали команди з кількох країн. І так само Європи. Як усе було і який результат показали спортсмени, розкажуть наші кореспонденти. Ранковий стадіон у столичному гідропарку. Трибуни починають заповнювати вболівальники. Сьогодні тут міжнародний турнір із міні-футболу. Сміливої, класної, швидкої гри. І цікаві комбінації, хочеться побачити і красиві голи. Влад! Володимир прийшов порадіти за сина. Той сьогодні допомагає, подає гравцям м'ячі. Будемо підтримувати, будемо кричати, будемо вболівати. Я як тато спортсмена, який тут допомагає в подачі м'ячів, буду всією душею підтримувати збірну, ну і малюка свого підтримувати теж. Мені подобається, вона дуже активна і тут багато боротьби. Вони йдуть до останнього і не бояться м'яча і кидаються під ноги. Вболівають кияни не лише за національну збірну, підтримати прийшли й гостей з-за кордону. Як вам підтримка? Неперевершена. Чудово, що сюди прийшло стільки дітей. Учасники приїхали з Швейцарії, Хорватії, Румунії, Ірландії та України. Змагаються за почесний кубок. Ми хочемо перемогти, та це насправді складно, бо ми раніше програвали. Зараз спробуємо зробити все, що зможемо. Так, ми докладемо якнайбільше зусиль. Українці налаштовані на перемогу, довго тренувалися і вибороли її вже в 4 матчах. Суперник – доволі складний, збірна Румунії, ті шестиразові чемпіони світу. Ми сильні в командній грі і в налаштуванні на гру. Вболівальники дуже гарно нас підтримують, гонять нас вперед. У нас задача стоїть – побідіти, тому що ми працюємо на результат. Как ни крути, нам важен результат. Мы играем в домашних родных стенах, и мы хотим поднять трофей над головой. Підняти трофей над головою таки вдається. У фіналі збірна України виборола впевнену перемогу над суперниками. Галина Якушко, Павло Лисенко, подробиці телеканал «Інтер». У столиці стартував міжнародний кінофестиваль «Молодість». Церемонія відкриття свята цього року відбулася у кінотеатрі «Київ». Хто з зірок приїхав і які фільми привезли? Про це у наступному матеріалі. Молдовська корупція, польське духовенство та швейцарський секс. Про все це і не тільки можна почути у стрічках кінофестивалю «Молодість». Фільмом відкриття стала відреставрована версія класичної голівудської комедії «У джазі тільки дівчата», яка цьогоріч святкує своє 60-річчя. Що ж до фільму «Закриття», то це буде довгоочікуваний бойопік про Елтона Джона «Рокетмен». Зняв його Декстер Флетчер, автор суперпопулярної «Богемної рапсодії». Загалом у програмі фестивалю понад 250 фільмів з 60 країн світу. Цьогоріч, кажуть організатори, форум вийшов досить незвичайним. Але в нас вийшов дуже феміністичний фестиваль, частково навмисно, тому що ми зібрали повністю жіноче журі, яке очолює Ірма Вітовська. І що нового ще, це в нас взагалі більше фільмів, доповнюється, от, зокрема, кіношколами, наприклад, представленням різних кіношкіл світових, це студентські фільми, короткометражні. У нас є новий канадський фокус. Але не обійшлося і без проблем. Організатори кажуть, цьогоріч фінансова допомога від міста була вкрай малою. Попри те, що фестиваль отримав 46 тисяч євро від програми ЄС «Креативна Європа», це всього лиш 10-та частина потрібного молодості бюджету. Ми чекаємо гроші, беремо кредит, але ми дуже вдячні Державному агентству з питань кіно, який фінансує нас цього року в 1,5 рази більше, ніж минулого, 6 мільйонів гривень. І трохи-трохи маємо зауваження до міста. Бо 1,5 мільйона гривень сьогодні це, на жаль, дуже мало. Дуже мало для того, щоб Київ став культурною столицею Європи. Ми традиційно його підтримуємо. Я вважаю, що це один з найголовніших кіноподій, одна з найголовніших кіноподій в Україні, в принципі. «Молодість» – це фестиваль з величезною історією,
Це фестиваль з серйозною репутацією, який знають у всьому кінематографічному світі. Спеціальним гостем фестивалю став культовий британський режисер і художник, майстер англійського кіновангарду Пітер Грінвей. На церемонії відкриття режисерові вручили нагороду «Скіфський олень» за внесок у світове кіномистецтво. Напевно, для вас не секрет. Насправді ми чуємо про Україну доволі часто. Про неї повідомляють в новинах ледь не щодня. Тому мені цікаво побачити все на власні очі. На відміну від репутації країни, загалом про українське кіно за кордоном чути часто не доводиться. На фестивалі покажуть і 24 українські фільми у національній програмі, і нову стрічку Олександра Шапіро «Тут і зараз», і, звичайно ж, «Чужого». Адже цьогоріч стрічці виповнюється 40 років. Тому весь наступний тиждень буде справжнім святом для українських кіноманів. Ольга Теребинська, Даніель Косаковський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимось вже завтра о півдні. Вдалого вам вечора і до зустрічі на «Інтері».